Тисячі туристів щороку приїжджають до Пізи, щоб особисто переконатися, чи стоїть знаменита вежа. Водночас влада міста гарантує, в найближчі 300 років споруді нічого не загрожує. Улюблена справа туристів – сфотографуватися так, щоб візуально підтримати вежу або ж навпаки відштовхнути її. Далі – справа фантазії. Хтось просто піднімає руку, а хтось заради гарного знімку виконує майже циркові трюки. Не втримався від спокуси зробити таке фото і Менні, який заради цього приїхав з Філіппін. Коли згадуєш про Італію, то одразу зринає образ Пізанської вежі. Це як ікона. Я мріяв поїхати в Італію, зібрав гроші і ось тепер я тут. Просто неймовірно. Пізанську вежу почали будувати 1173 року і вже після зведення третього поверху вона почала просідати. Причина проста – прорахунок будівельників. М'який піщаний ґрунт не витримав ваги споруди. Однак через гордощі пізанці будівництво не припиняли і завершили його наприкінці 14 століття. Середньовічні робітники намагалися виправити ситуацію і підкладали під вежу валуни. Але це не допомогло. Вже у 20 столітті за наказом Муссоліні біля основи споруди просвердлили шахти і залили бетоном. Однак після цього вежа почала ще більше хилитися. Ситуація стала критичною у 90-му році. Інженери заявили, що вежа може взагалі впасти, і протягом наступних 18 років у неї не пускали туристів. Рятівна ідея виявилася простою. Спочатку вежу закріпили тросами і підвісили противаги, як у будівельного крану. Потім влаштували підкоп, і з-під краю вежі поступово вийняли 70 тонн ґрунту. Будівля під дією сили тяжіння почала випрямлятися. Зараз нахил вежі такий, як і 300 років тому – 3 метри 99 сантиметрів. Звичайно, можна було б її повністю випрямити, але хто тоді поїде на неї дивитися? Інженери гарантують, вежа не падатиме ще 300 років, але з міркувань безпеки одночасно на неї пускають не більше кількох десятків туристів, тож черги біля знаменитої споруди будуть звичною картиною ще багато років. З Італії Андрій Гетьман, Віктор Зеленков, «Факти АСІ-ТВ».